Птахи дають виставу в небі Ізраїлю. Орнітолог насолоджується рідкісним явищем – синхронним польотом шпаків, які збиваються у великі зграї. Деталі у сюжеті. Величезні зграї шпаків, що синхронно кружляють, створюють в небі химерні фігури. Помилуватися цим незвичайним видовищем в передмістях міста Нетівот на півдні Ізраїлю зібралися орнітологи і просто любителі птахів. За словами професора Тель-Авівського університету, така поведінка пернатих допомагає їм знаходити харчі і захищатися від хижаків. Є дві причини, чому декілька сотень тисяч шпаків збираються разом пізно увечері. По-перше, щоб отримати інформацію, де вони можуть знайти їжу, вони підуть за тими, хто знайшов їжу. По-друге, коли яструб підлітає, щоб зловити одно зі шпаків, і якщо пташка одна, то у неї буде проблема. Але якщо вони збиваються у великі зграї, то можуть злітатися і розлітатися швидкими різкими рухами. І яструб не зможе зловити їх. Таким чином вони захищаються від яструбів. Шпаки прилітають до Ізраїлю на зимівлю з Росії і інших країн Східної Європи. До початку 90-х років їхня кількість вимірювалася мільйонами. Проте потім кількість шпаків-мігрантів різко скоротилася. І лише з 2012 року стала знову зростати. Причину 20-річної перерви вчені пояснити поки не можуть. Знавці говорять, що спостерігати за шпаками краще у сутінках. Свій унікальний пілотаж «Чорна хмара птахів» здійснює якраз цей час – перед сном.